У сезон гарячих відпусток стартував і сезон гарячих шахрайств. Через великий попит серед українських відпочивальників на місця біля моря аферисти пропонують в оренду житло, якого не існує. В оголошеннях вказують вигідні ціни, просять завдаток і зникають. Борис Бондарчук поспілкувався з ошуканими та зібрав поради, як уберегтися від шахраїв. Двоповерховий будинок у затоці із басейном, великою кухнею та 5 кімнатами. До моря рукою сягнути і всього 1800 гривень за добу. Пропозиція дуже цікава. На неї купилася Марія. Жінка із друзями планувала відпочинок на морі. На одному із сайтів знайшла цей будинок. Аби апартаменти не урвав хтось інший, вони їх забронювали та внесли передплату. Більше як 3,5 тисячі гривень. Были подозрения, потому что было слишком выгодно. Мы даже подговорили нашего друга позвонить с другого номера телефона и попробовать забронировать этот дом на те же даты. Ему ответили, что дом уже забронирован, и мы немножко расслабились. Напружитися довелося, коли сім'ї приїхали до моря. На місці зрозуміли, що адреса, за якою мав би бути орендований будинок, не існує, як і власне будинку. Вулиця, вот, наприклад, Приморська, 63А, як заявила ця мошенниця. По факту там был только дом, это была гостиница, отель, я не знаю, с номерами 63/1. То есть там не было букв. Проте орендодавиця до останнього заспокоювала людей. Мы звонили с разных номеров. Отвечала что-то из серии «Да-да, подъезжайте, я сейчас выйду на дорогу, чтобы вы меня увидели». І після цього блокувала номер. Обуреним родинам, які приїхали із двома малими дітьми, довелося шукати інше житло. Із шахрайкою поспілкуватися більше не вдається, телефон вимкнений. А от оголошення на сайті є досі. Зазначено, що будинок уже заброньований. Дане шахрайство – це абсолютно розповсюджена тема. Знайти аферистку можна, каже адвокат Сергій Костира, бо ж Марія переказувала завдаток на чиюсь картку. А от довести провину буде складніше, бо у переказі жінка не зазначила, за що платить. І таку помилку роблять часто, а без доказів справа може і не дійти до суду. Станом на 2020 рік, наскільки мені відомо, дана категорія злочинів в розкритті майже нульова. Але Марія все одно рушає до поліції писати заяву. Сначала думаешь, что как бы ты зря не проверил, зря повелся на такое выгодное предложение, а потом уже начинаешь думать, а почему в принципе в нашей стране ты постоянно должен бояться, что тебя где-то разведут и где-то обманут. Це трапляється у всьому світі. Але ймовірність натрапити на таких шахраїв у Європі усе ж менше, ніж у нас, визнає голова Держагентства розвитку туризму. Мар'яна Олеськів запевняє, уже переймають іноземний досвід. Планують створити реєстр, у якому туристи зможуть перевірити, існує готель чи ні. Незалежно від того, чи це є садиба зеленого туризму, чи це є гостьовий будинок, чи заклад розміщення готель, вони повинні будуть зареєструвати у цьому реєстрі, і це буде для них правом провадження їх діяльності. І це захистить також споживача. Але перспектива ця далека. Відповідний законопроєкт ще в розробці. Далі знадобиться ще рік на його впровадження. Хоча варіанти точно не пійматися на гачок є і зараз. Якщо ви звертаєтеся до туристичної агенції, то саме туристична агенція, турфірма відповідає за всю організацію, за готелі, за переліт, тобто несе повну відповідальність. Із туроператорами може бути навіть дешевше, запевняє директор однієї з турфірм Ігор Захаренко, бо такі компанії мають знижки від готелів і перевізників. Інший шлях – звернутися до Асоціації фахівців із нерухомості. Там порадять рієлтора, який знайде житло для бажаного відпочинку. Якщо шукати самотужки, то тільки на сайтах, де є відгуки. Дивіться уважно на вартість. Це також індикатор шахрайської якоїсь схеми. Спробуйте, може, перевірити і запросити якийсь документ. Може бути свідоцтво про право власності, договір купівлі-продажу. Одностайно фахівці радять не лінуватися перевіряти, чи існує адреса, місця, яке бронюєте, хоча б через Google Maps. І ще один лайфхак від юристів – зателефонувати у місцеву поліцію та запитати, чи не зареєстровано за вказаною адресою якихось шахрайських схем. Борис Бондарчук, Анжеліка Брушневська, Ростислав Чомко, програма «Вікна», СТБ.